8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Сьогодні після опівночі російські найманці обстріляли Кримське на Луганщині. Поранено одного бійця, повідомили у штабі. Ще один армієць поранений напередодні. І загалом за минулу добу зафіксовано 9 ворожих обстрілів. У районі Новолуганську окупанти цілили з мінометів, випустили з десяток мін. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. У Харкові тяжких ножових поранень зазнав поліцейський, коли намагався визволити з заручників жінку. Під час переговорів із нападником начальник карного розшуку райвідділу поліції запропонував на обмін себе. Злочинець погодився, і коли той відволікся, поліцейський спробував відібрати ножа. Проте був поранений у шию. Тепер правоохоронець у реанімації. Зловмисника затримали. Йому загрожує довічне ув'язнення. Молода жінка в Немещанському районі відвела дитину до дитячого садочка, поверталася додому, і на неї напав зловмисник. В руках був ніж, затулив її в рота долонею, приставив ніж до горла і затягнув її в кущі, там невеликий ярок біля будинків. В подальшому запропонував їй сповістити поліцію, що він взяв її заручником. Хабарники в Міністерстві оборони. На Хмельниччині правоохоронці викрили злочинну схему, яку організував один із керівників підрозділу відомства. Зловмисник отримав 80 тисяч гривень за допомогу виграти тендер і 40 тисяч за відтермінування від призову. Під час обшуку в підозрюваного знайшли документи, які підтверджують отримання хабарів. Справжня зима ще не дала про себе знати, а в Черкасах уже активно взялися за зимове утримання доріг. Одній місцевій приватній компанії виплатили кілька мільйонів гривень за прибирання автошляхів від снігу. Тож, за що розрахувались, з'ясовували наші кореспонденти. За кермом Віталій уже більше 10 років. Та попри досвід, слизьких доріг побоюється. Проте цьогоріч, каже, погода рятує. Суттєвих заморозків та снігопадів ще не було. Та й шляховики на дорозі рідко зустрічались. Останній час ні, а тоді ті перші заморозки, які передбачались і прогнозувались, то полив йшов в нічний, вечірній час, бачив. Шляховики дійсно працювали ще з осені. За період з 6 по 30 листопада зимове утримання доріг приватною компанією обійшлося платникам податків у майже 3 мільйони гривень. Такі цифри нещодавно оприлюднив місцевий активіст. Більшу частину з цієї суми міський бюджет заплатив за поливання вулиць протиожеледними реагентами. Вони виїхали перший раз 27 числа, 28 не виїжджали, 29 і 30. Фактично виїхали, погасили, поїздили, покаталися. На підприємстві запевняють, у цей період була небезпечна ожеледь на дорогах. Про це попередив гідрометцентр, та й за фактом вони її фіксували. За кожну витрачену бюджетну копійку і оброблений кілометр готові відзвітувати. Ми по трекерам звітуємо там, де іменно був палиття. Через те, що машина пробігає великий кілометраж, але коли ми задіємо на даному участку дороги іменно полив, тоді воно фіксує, що це був тільки полив. У гідрометцентрі не заперечують, попередження про можливе небезпечне явище були, але ожеледі на дорогах не фіксували. 6 по 30 листопада в цей період, який вас цікавить, метеостанцію Черкаси ожеледиця на земній поверхні не спостерігалася. У міськвиконкомі ж вважають, що прогноз обласних метеорологів за цей час не відповідає дійсності. За його даними, ожеледь на дорогах була і з нею боролися як могли. Реальний прогноз, яким я користуюся. І він казав, що вночі буде мінус 3. І ми виїхали на обробку. Можна було б кожні півгодини, всю ніч виїжджати самому на дорогу і дивитися, чи не занесе тебе. Але якщо це відбулося, цей занос, то обробляти пізно вже. З нового року на зимове утримання черкаських доріг планують витратити понад 60 мільйонів гривень. Хто їх може освоїти, визначить тендер, який буде оголошено найближчим часом. Магда Краєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Ну, а поки снігу немає, новорічний настрій може створити ялинка. Яку краще обрати – штучну чи живу, зрубану чи в горщику? Де купити та по чим? З'ясовували мої колеги.
Ялинки на Рівненщині вирощують лісівники на спеціальних плантаціях. В області на більш ніж 120 гектарах – півмільйона зелених красунь. Кожне деревце для продажу обережно зрізають і маркують стрічкою зі штрих-кодом. Це для того, щоб можна було провірити, де була контролюючими органами провірити, де була заготовлена, зрізана дана ялинка, і для легальної її реалізації. Така ялинка на Рівненщині у лісгоспах коштує в середньому 65 гривень. На ринках продають трохи дорожче. Аби виростити новорічне дерево, треба не менше 5 років, кажуть лісівники. Знаходимося біля посівів, так скажемо, в коробах ялини звичайної. Тут висіяно 3 кілограма насіння. Весною, от 10-го, показано 10.04 в 4-му місяці. Після цього дані сінці будуть пересаджені як закладені плантації новорічних ялинок, так і на території площ в лісі. Пропонують ялинки у горщиках. Наталія саме таким деревцем хоче прикрасити свій дім. Не хочу горщика, не хочу її шкодити, не хочу її рубати. Лучше краще повернути її назад до лісу, щоб вона росла. І хоча такі ялинки значно дорожчі від зрубаних, вони тішитимуть око ще багато років. Після святкування винести і посадити. Ялинка не боїться холоду, не боїться морозу. Якщо ялинка в будинку дала приріст, її виносити на морозним не потрібно через те, що оці свіжі пагінці обмерзнуть. Десь прохолодне місце поставити, на балкони, на десь такі місця, і щоб вона побула до тепла. На Рівненщині ялинковий бум очікують в останні дні перед Новим роком. Уже нині за рівненськими зеленими красунями приїздять покупці з усіх куточків України. Лісівники кажуть, готові реалізувати до свят понад 90 тисяч новорічних дерев. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Турецька область Адана потерпає від повеней. Після сильних злив під водою опинилися вулиці, будівлі і автомобілі. Через екстремальні погодні умови оголосили другий помаранчевий рівень небезпеки. У школах скасували заняття. Двом десяткам людей знадобилася допомога надзвичайників. А в районі Сарічем з каламутної води врятували 8-річного хлопчика. Коли школяр переходив дорогу, його змило потоком. Зрештою, дитину ушпитали з переохолодженням. Сполучені Штати впораються з будь-яким різдвяним подарунком від Кім Чен Іна, запевнив Дональд Трамп. Таке глава Білого Дому заявив журналістам у своїй резиденції у Флориді. Там президент проводить різдвяні канікули. На початку грудня Пхеньян звинуватив Штати в затягуванні переговорів щодо ядерного роззброєння КНДР і скасування санкцій. Якщо Вашингтон не піде на поступки, пригрозили, цитую, «подарунком під ялинку». Американські військові вважають, що в КНДР мали на увазі запуск нової міжконтинентальної ракети, а Дональд Трамп сподівається отримати святковий сувенір. Невдовзі ми з'ясуємо, який сюрприз приготували для нас у Пхеньяні. А потім уже думатимемо, що робити далі. Можливо, це буде приємний подарунок. Може, Кім Чен Ін надішле мені гарну вазу, а не ракету. Не можна виключати і такого варіанту. Сьогодні християни західного обряду святкують Різдво. З нагоди свята у Ватикані у базиліці Святого Петра відбулося нічне богослужіння. Його очолив Папа Римський Франциск. За дійством у храмі спостерігали сотні вірян з усього світу, ще тисячі дивилися трансляцію на екранах ззовні. Сьогодні опівдні Папа Понтифік у своєму посланні місту і світу привітає вірян із Різдвом кількома мовами. Різдво нагадує нам, що Бог любить нас усіх, навіть найгірших. Мені, тобі і кожному Він каже, я люблю тебе і завжди любитиму, бо ти унікальний в моїх очах. Бог любить нас не за хороші вчинки, Його любов безумовна. Тож маємо сьогодні гарний привід сказати «люблю» і своїм найдорожчим людям. Зі святом вас і побачимося о 9:00.